Шановний Голово Верховної Ради України, шановні народні депутати, сьогодні мені запропоновано доповісти, довести до вас інформацію з наступних питань. Стан безпекового середовища на сході України з наголосом на кримський напрям і особливості організації призовної кампанії 2020 року. Щодо першого питання. З метою недопущення стабілізації, дестабілізації ситуації на кримському напрямку керівництвом Міністерства оборони, Генеральним штабом, командуванням операції об'єднаних сил сплановано і проведено ряд конкретних заходів. Зокрема, йдеться про створення умов, спрямованих на попередження загострення обстановки. Не хотів би вдаватися в подробиці про вдосконалення інженерних загороджень, системи відеоспостереження, дій військово-морських сил, сил спеціальних операцій. Для загалу можу зазначити наступне. Посилення ведення розвідки. Здійснюються заходи з ротації військ. Уточнено завдання. Організовано тісну взаємодію з Національною гвардією, Національною поліцією, Службою безпеки України, Державною прикордонною службою України. З огляду на зазначене, військові частини, підрозділи Збройних сил України, які виконують завдання у складі операції об'єднаних сил та вздовж адміністративного кордону Автономної Республіки Крим, готові до адекватного реагування на існуючі виклики та загрози вздовж державного кордону України. На теперішній час обстановка в районі виконання завдань угрупування військ оперативного командування «Південь» контрольована. Що стосується наголосу на кримський напрям. Протягом останнього місяця в засобах масової інформації з'явилося багато повідомлень щодо можливості здійснення збройного нападу Російської Федерації, активізації бойових дій саме на кримському напрямку. В цьому контексті необхідно зазначити і слова колишнього командувача армії США в Європі, а також низку статей в засобах масової інформації, які не лише повторили слова американського генерала у відставці, а й, зокрема, надавали коментарі експертному з боку експертного середовища. В цьому контексті хотів би зазначити, на теперішній час ознак безпосередньої підготовки до активних бойових дій російських окупаційних військ поблизу адміністративної межі Херсонської області з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим не виявлено. На півострові не фіксуються дії зі створення ударних угрупувань. Разом з тим, пам'ятаючи про непередбачуваність рішень, в першу чергу, політичного керівництва Російської Федерації і, безумовно, воєнно-політичного керівництва Збройних сил Російської Федерації, Збройні сили України здійснюють певні заходи для запобігання і надання відповідної відсічі можливим діям з боку Збройних сил Російської Федерації. Я знаю, що члени Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки здійснили поїздку до Херсонської області, де мали можливість на власні очі подивитися, що там насправді відбувається. Одночасно з урахуванням накопичення військ під приводом підготовки до стратегічних навчань «Кавказ-2020»
керівництво Міністерства оборони і Збройних сил України планується в цей же час, на останню декаду вересня, проведення стратегічного командного навчання, командно-штабного навчання «Об'єднані зусилля 2020». В рамках цього навчання нами планується перевірити спроможність Генерального штабу в новій структурі, J-структурі, діяти відповідно до стандартів НАТО. Планується також перевірити здатність організовувати взаємодію з пунктами управління Збройних сил НАТО. Планується проведення не лише командно-штабних навчань, а в рамках проведення всіх стратегічних командно-штабних навчань буде проведена перевірка бойової готовності, будуть проведені бойові стрільби зенітно-ракетними комплексами, з літаками військово-повітряних сил, з певними підрозділами і військовими частинами сухопутних військ, а також інших військових формувань на наших полігонах, які розташовані на півдні України. Ми очікуємо також, що представники країн НАТО зможуть взяти участь в цих навчаннях. На теперішній час нами поки що розробляється план. Після затвердження цього плану і замислу проведення навчання, вони будуть відповідним чином затверджені. І тоді я можу вже щось зможу повідомити більш конкретне. Але ця асиметрична відповідь, за нашою оцінкою, по-перше, покаже готовність Збройних сил України до надання достойної, гідної відсічі будь-яким спробам з боку Російської Федерації загострити ситуацію або почати масштабні бойові дії. Хоча в той же час, повторюсь, ми не відмічаємо на теперішній час реальної підготовки Збройних сил Російської Федерації до збройного наступу в період проведення навчань «Кавказ-2020». Що стосується призову на строкову військову службу у травні-липні цього року. Безумовно, через пандемію та карантин весняний призов 2020 року проходить у безпрецедентних умовах. Відповідним указом президента України, а також розпорядженням уряду, його було перенесено на травень-липень. Призов триватиме до 31 липня цього року. Міністерство оборони спільно з Міністерством освіти через засоби масової інформації було надано вичерпні роз'яснення щодо порядку призову на строкову службу. У тому числі, в першу чергу, це стосується молодих людей, які закінчують навчання за програмою бакалаврата і виявили бажання навчатися за програмою магістрів. Відповідна інформація та доручення Генерального штабу вже доведені до військових комісаріатів та до керівників обладміністрації та райдержадміністрації. Станом на сьогодні це питання загалом відрегульовано. Керівництво обласних та районних обласних адміністрацій, військовим комісаріатам, місцевим органам освіти та науки, закладам освіти рекомендовано надавати відстрочку до 1 жовтня 2020 року. Всі бажаючі продовжити навчання за програмою «Магістр» надають до військкоматів відповідні документи від навчальних закладів, що і стане підставою для відтермінування призову до осені 2020 року. Без ексцесів, безумовно, жоден процес не обходиться. У випадку виникнення якихось проблемних ситуацій,
Міністерство оборони пропонує звертатися на нашу гарячу лінію. Телефони є на сайті Міністерства оборони. Кожен випадок порушення прав здобувачів освіти ретельно розглядається і винуватці будуть притягнені до відповідальності. Окремо хотів би зауважити про випускників шкіл. Випускники шкіл можуть абсолютно безперешкодно реалізувати своє право на продовження освіти. Рішенням уряду було визначено, що громадяни віком 18-19 років можуть бути призвані на військову службу лише за власним бажанням, яке підтверджується письмовою заявою. Всього кілька цифр і статистики. В цьому році заплановано до призову 16 460 осіб, у тому числі до Збройних сил України – 9 тисяч осіб, до Національної гвардії України – 5 460 осіб, до Державної прикордонної служби – 1300 осіб, до Державної спеціальної служби транспорту – 700 осіб. Станом на сьогодні з військових комісаріатів було відправлено для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань 9465 осіб, що становить 57,5% від загального плану. В тому числі для Збройних сил 4780 осіб. Хотів би ще раз наголосити, що відповідно до частини 4 статті 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, організація підготовки та проведення призову громадян України на строкову військову службу здійснюється міськими районними державними адміністраціями, виконавчими органами міських рад, у взаємодії з міськими районними військовими комісаріатами або територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Зараз я готовий відповісти на ваші запитання. Дякую за увагу. Дякую за увагу і вам. Шановні колеги, зараз ми переходимо до запитань. Прошу записатися на запитання до доповідача, будь ласка. Будь ласка, народна депутатка Гришина Юлія Миколаївна, фракція політичної партії «Слуга народу». Дякую, пане міністре, за доповідь. І дякую, що ви в своїй доповіді звернули увагу на ситуацію, що відбувається зараз з абітурієнтами. Насправді, дійсно, весняний призов цього року перенесено на літо. І наразі діти, які закінчили навчання на одному рівні освіти, але ще не вступили на наступний, опинилися в дуже складній ситуації, оскільки їх викликають у воєнкомати, вручають там повістки, і потім, ми знаємо, є багато випадків, коли їх звідти не випускають. І тому ми знаємо, що їм дали відстрочку, яка спливає цими днями. І поясніть, будь ласка, ще раз, тому що це дуже актуально для великої кількості батьків і дітей, як дітям реалізувати своє право на освіту, склавши іспити і вступивши в ЗНО, в ЗВО, не порушуючи законодавство. Дякую. Ще раз хотів би наголосити. По-перше, у виникнення якихось проблемних ситуацій, будь ласка, хай батьки телефонують на гарячу лінію Міністерства оборони. В кожному конкретному випадку ми будемо розбиратися і приймати відповідні заходи для забезпечення права дитини на подальше навчання. Це по-перше. По-друге, треба також пам'ятати, знову наголошую, що організація підготовки та проведення призову здійснюється міськими або районними державними адміністраціями. Тому що стосується військкоматів або територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, ми зробимо все можливе. Но відповідні роз'яснення вже набули надіслані до державних районних адміністрацій.
Міністерством освіти, спільно з Міністерством оборони. Якщо виникає така ситуація, я вважаю, що це неприпустимо, будемо її вирішувати. І в будь-якому випадку діти мають право на подальше навчання і на отримання відповідної відстрочки. Дякую. Будь ласка, народний депутат Батенко Тарас Іванович, депутатська група партії «За майбутнє». Прошу передати слово народному депутату Ігорю Гузю. Дякую. Будь ласка, народний депутат Ігор Гузь. Доброго дня. Пане міністр, хочу звернутися по такому питанню. Я представляю місто Володимир-Волинський, де розташована 51-ша бригада. Уже дуже, декілька років стоїть питання 44-квартирного будинку для військових. Фактично, будинок уже збудований. Його треба запустити в дію. Сім'ї загиблих, військових, ветерани стоять в черзі, просять, молять. Будинок уже стоїть. Я там був неодноразово, міський голова був. Я вас дуже прошу, дайте протокольне доручення комусь з заступників поїхати чітко і дати можливість, щоб він уже приймав тих людей, які там мають жити. 44 квартири, він готовий. Будь ласка, посприяйте, щоб запустити цю процедуру. Дякую. Дякую. Відповідне доручення буде сьогодні дано. Це все, так? Да? Будь ласка, народний депутат Князевич Руслан Петрович, фракція політичної партії «Європейська солідарність». Клим Пушцинцадзе, Іван Орестівна, можна слово передати? Будь ласка, Іван Орестівна. Шановний пане Андрію, шановний пане міністре, за даними журналістів, досі Міністерство оборони не уклало жодного контракту на постачання основних видів боєприпасів для Збройних сил України, починаючи від 120-мм і 82-мм мін для мін, і закінчуючи тепловізійними прицілами, дальномірами, мінометами і таке інше. Як ви прокоментуєте цю інформацію, що Міністерство оборони зриває поставки боєприпасів для ЗСУ? Ну і друге питання, яка ситуація з коронавірусом у військах і скільки коштів було з фонду для боротьби з коронавірусом виділено і використано на даний момент? Дякую. Дійсно, подібні повідомлення стосовно неприйняття рішень для забезпечення боєприпасами з'являються інколи на окремих інтернет-сайтах так званих експертів військових, які жодного дня не служили в Збройних силах, не служили в армії, не проходили військову службу. По-перше, інформація щодо наявності боєприпасів була озвучена командуючим Об'єднаних сил генералом Наєве. Він повідомив засобам масової інформації, в тому числі виступав на окремих каналах телевізійних і зазначив, що Збройні сили на теперішній час в зоні проведення операції Об'єднаних сил забезпечені всім необхідним. Друге. Конкретна інформація щодо наявності та ешелонування боєприпасів відноситься до категорії грифованої інформації. Тому мені не зрозуміло, звідки той, хто написав цю статтю, міг отримати. Це вже питання, мабуть, до СБУ. Звідки він міг отримати начебто інформацію стосовно нестачі якихось боєприпасів видів. І конкретно, що стосується наявної кількості, я не можу з цієї трибуни зараз вам сказати, бо це, знову-таки повторюсь, ця інформація грифована. Але 120-мм боєприпасів на теперішній час Збройні сили не потребують. Вони укомплектовані 120-мм боєприпасами. Тому ми їх не закуповуємо. 152-мм боєприпаси здійснюємо дійсно закупівлю. Дякую.
Будь ласка, народний депутат Кабаченко Володимир Вікторович, фракція політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Прохання надати слово Тимошенко Юлії Володимирівні. Будь ласка, Юлія Володимирівна Тимошенко. Мова йде, чесно кажучи, про безпекові питання. І те, що ми бачимо сьогодні в порядку денному, я хочу звернутися і до міністра, який на трибуні, і до всього уряду, і до прем'єр-міністра. Дорогі друзі, ви читали законопроекти, які називаються «Інвестиційна няня», які повністю руйнують країну, які створюють неконкурентні умови для всіх інших учасників всіх процесів, глибоко корумповані, 3807 про надання державних гарантій випадковим приватним компаніям, які відкати дадуть. Ви скажіть, будь ласка, ви стоїте за цією політикою? Якщо ви стоїте за цією політикою, то тоді скажіть, що ваша команда найбільш корумпована за всі часи. Ми зараз будемо брати перерву після виступу уряду і вимагати прізвище, хто відповідає за цю корупцію персонально. Це питання було до міністра, так? Ну, до прем'єр-міністра. У нас після цього, за регламентом, який був оголошений перед цим, будуть запитання до прем'єр-міністра. Ви до міністра, да? Ну, що стосується оборони з приводу цього питання? Чи є щось відповісти? Ні, тоді буде питання до прем'єр-міністра. Я, відверто кажучи, не зовсім зрозумів це питання. Це, мабуть, не до мене. Дякую. Бо я за цим точно Дякую. Не стою. Будь ласка, далі. Народна депутатка Клименко Юлія Леонідівна, фракція політичної партії «Голос». Прошу передати слово Роману Костенко. Будь ласка, Роман Костенко. Пане прем'єр-міністр, у мене запитання щодо соціальних гарантій військовослужбовців. Наступного характеру. Дивіться, своїм наказом від 14 липня ви скасували пункти наказу від 6 липня. Щодо зарахування до ад'юнктури Університету оборони імені Черняховського генерал-майора Марченка та інших осіб, які разом з ним проходять за так званою справою бронежилетів. Маю два запитання до вас. Перше. Що це за юридичне формулювання скасування як нереалізовано по відношенню до навчання в ад'юнктурі? І нереалізованість наказу може бути тільки пов'язана виключно з плином часу. Його можна буде реалізувати. Які юридичні підстави ви мали скасувати зарахування до ад'юнктури? І друге, чи ця заборона пов'язана із бажанням влади засудити ветерана війни, чи таким чином реалізується політичне переслідування неугодних офіцерів в Міністерстві оборони? Це дуже поширене питання, будь ласка, дайте на нього виключну відповідь. Стосовно навчання Марченка в ад'юнктурі або підстав для скасування наказу. Цей наказ був скасований як нереалізований, тому що Марченко реально до навчання ще не приступив. Щодо політичних переслідувань, ну це, мабуть, питання не до мене. Ми, Міністерство оборони, не займаємося політичними переслідуваннями. Дякую. Будь ласка, народний депутат Анатолій Петрович Бурміч, фракція політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Будь ласка. Анатолій Бурміч, «Опозиційна платформа «За життя». Пане міністр, перш за все хочу вас подякувати за дуже змістовну доповідь по всіх напрямках, які ви озвучили. Єдине, що жаль, що не всі депутати присутні в цьому залі, особливо ті, хто за вас голосував і обирав на цю посаду. У мене два питання. Перше. Наша країна давно і Міністерство оборони орієнтується на професіональну армію. І якби, звичайно, вона у нас була вже комплектована, то, мабуть, не виникали б такі моменти, які сьогодні виникають з призивниками. Скажіть, будь ласка, в якій стадії сьогодні цей напрямок у Міністерстві оборони? Це перше питання. І друге питання. Вся країна пам'ятає підриви складів. І навіть сьогодні вже проводиться слідча комісія Верховної Ради. Яка стадія? Як ви? Будь ласка, ви відповідайте. Добре. Стосовно нас переходу на 100% контрактне військо.
Існуюча система змішаного комплектування Збройних сил України в найближчі роки буде збережена. Це в першу чергу пов'язано з недосконалістю системи підготовки військового резерву в Україні на етапах від навчання в загальноосвітній школі до безпосереднього комплектування резерву. Ми не можемо поки що, на жаль, повністю відмовитись від строкової військової служби, оскільки це є основним джерелом військової підготовки громадян і накопичення військового резерву. Крім того, окрім Збройних сил України, призов на строкову службу здійснюється і до інших військових формувань України – Державної прикордонної служби, Нацгвардії і Державної спеціальної служби транспорту. На теперішній час вже підготовлено законопроект про територіальну оборону, що в перспективі дозволить, я сподіваюся, перейти нарешті до контрактної моделі комплектування Збройних сил і зміцнити зв'язки між суспільством та армією. Також опрацьовується питання щодо перегляду строків та формату проходження строкової служби. Але хотів би зазначити, що на теперішній час, на сьогодні, майже 17% строковиків приймають рішення про подальше продовження служби і підписують контракти. Дякую. Дякую, пане міністре. Будь ласка, до слова запрошується народний депутат Кулініч Олег Іванович, депутатська група «Довіра». Дякую. Олег Кулініч, депутатська група «Довіра». Пане міністр, ваш попередник Андрій Загороднюк озвучував таку тезу, що ми з часом повністю перейдемо на 100% контрактне військо. Ви зараз зазначили, що така мета є у вас, як у відповідно людини, яка очолює це міністерство. В який час, які терміни це можна зробити, щоб люди розуміли, коли ми можемо перейти на 100% контрактне військо? І друге запитання стосовно забезпечення Збройних сил, стосовно забезпечення наших військових. Мені, наприклад, не зрозуміла була відповідь по боєприпасах. Ця інформація була в засобах масової інформації. Ваша прес-служба це не спростувала. Тому друге запитання. Як забезпечені зараз наші військові основними тими моментами, які повинні бути у військового? Це харчування, озброєння. І чи є дійсно з цим проблеми? Спростуйте, будь ласка, ту інформацію. Дякую. Перше. Стосовно питання «коли?», я б сам хотів знати відповідь на це питання. Поки що не створені передумови для переходу на професійну контрактну армію. Але моє переконання, що лише професійна армія є найбільш боєздатною. Саме тому ми ставимо питання переходу на професійну армію. Але якщо ми зараз відмовимося від призову, у нас не буде жодним чином, не буде можливості підготувати військовий резерв. Тому це питання пов'язане до реалізації наших програм територіальної оборони. Стосовно боєприпасів, значить, я тоді не зміг до кінця це питання відповісти. Значить, 152 мм закуповуємо, 122 мм закуповуємо, 120 не потрібно, 40 мм закуповуємо, 30 мм АГС-17 закуповуємо. А питання пов'язане було, з'явилося в засобах масової інформації саме з тим, що ми порушили всі ті схеми, поламали всі ті схеми, за якими ці боєприпаси закуповувалися. Закуповувалися через дві прокладки в Україні, в Польщі, через Польщу, в Болгарії. На теперішній час ми поламали ці схеми і здійснюємо закупівлю безпосередньо у постачальника, у виробника. Дякую.